Мої вітання. На календарі середа, 10 квітня. Моє ім'я Олександр Качанов. На ЮАСуми новини. Сьогодні у Сумах пікетуватимуть Сумську облдержадміністрацію. Пікет влаштують мами дітей з діабетом. Про це повідомила одна з організаторок акції Марта Руденко. Сумчанка – мати дитини хворої на цукровий діабет. За словами жінки, причиною пікету стала відсутність ін'єкцій інсуліну. Їх немає другий місяць. Розпочнеться акція о 9:00. Вопрос созрел у мам детей, больных сахарным диабетом, почему отсутствует финансирование на получение бесплатного инсулина. На данный момент запасы почти исчерпаны. Следующий инсулин мы не можем получить. Наши дети не могут просто без этого жить. Если не давать инсулин, в течение 3 дней наступает кома. Просто нет финансирования с бюджета, чтобы получать бесплатный инсулин. Можно пойти его купить свободно, он стоит 1000 гривен. Но есть такие семьи, в которых нет возможности купить инсулин. Нагадаю, на Сумщині понад 5 тисяч інсулінозалежних людей. З них 180 – діти, розповіла Жанна Співак, сумський обласний ендокринолог. У серпні 2018 року на Сумщині також була нестача ін'єкцій. Подібні акції через відсутність інсуліну відбулись у Харкові у минулому році. Люди вимагали виділити гроші на закупівлю інсуліну. Сумських призовників відправлять до місць служби після виборів. На початку призовної кампанії перше відправлення планувалось на 8 квітня, але у зв'язку з другим туром виборів президента України дату перенесли. З метою надання громадянам України, які підлягають призову на строкову військову службу, можливості щодо реалізації свого права голосу під час повторного голосування з виборів президента України, було здійснено перенесення відправлення команд молодого поповнення з обласного зборного пункту Сумського обласного військового комісаріату, яке було сплановано з 8.04 по 21.04 на період з 22.04 по 27.04-19 року. Згідно розпорядження Кабміну, від 27 березня Сумщина має забезпечити українському війську 570 призовників. Майже половину – до Збройних сил України, 20 – до Держспецтрансслужби, решта – в Національну гвардію та прикордонну службу. Урядовим розпорядженням призовнику призначається грошова допомога у розмірі 3842 гривень. Частині Сум сьогодні та завтра не рекомендують користуватись газом вдень. Це стосується вулиці Харківської, Лужпи, Заливної, Інтернаціоналістів, Героїв Крут та Сірка. 10 та 11 квітня з 9 ранку до 19 вечора не користуватися природним газом. Оскільки в місті Суми будуть проводитись роботи по заміні обладнання на газопроводі високого тиску, система буде заповнена газом, але у цей період ми дуже просимо споживачів зазначених адрес перекрити крани перед газовими приладами та у період з 9 ранку до 19 вечора не користуватись газом. Кольори революції показали у Сумах. Виставку з такою назвою вчора презентували в агенції промоції Суми. Присвятили її Українській революції 1917-1921 років. В основі виставки – матеріали, які збирав історик Микола Михайличенко. Тут презентували світлини, документи, книжки, військове спорядження. Збирав їх історик близько 5 років. Зібрано оригінальні фотографії того часу, документи того часу, ну, мається на увазі період революції 17-21 року, макети зброї спорядження. І для того, щоб все це було більш, щоб була якась родзинка, тут ще представлені предмети військово-історичної реконструкції. Це реконструкція, це, ну, копії уніформи, спорядження. Унікальність, напевно, в тому, що представлені фотографії того періоду. Тобто можемо побачити, якими були люди того часу, представники різних ворожих таборів. Тут і вояки армії УНР представлені, і вояки Червоної армії, і білих армій, і польської армії. В тому числі тут ми можемо також бачити звичайних цивільних людей. Цікаво було прийти і познайомитися з ними. Причому вони різножанрові, це і плакати, і фотографії, і самі речі того часу. От, і саме через них відчуваєш ту епоху.
не через книжки, не через статті наукові, а саме через речі, через фотокартки, де конкретні люди, конкретні якісь речі. Тому цікава дуже, причому вона, сюжети різні на фотографіях, люди різні, їх приналежність до різноманітних політичних сил, політичних партій і військових формувань. Дуже радує, що є така виставка. Я дуже рада, що я попала сюди. Я попала зі своїми онвнуками. От дуже-дуже вдячна Миколі Анатолійовичу. Да? От, я дуже вдячна за виставку і за все. Тому що діти наші взагалі нічого вже не знають, історії не знають. То хоч трошки щось про революцію, про ті роки. Виставку можна побачити до 21 квітня в агенції промоції «Суми». Благодійний концерт у рамках 26-го фестивалю класичної музики органом. Сьогодні для сумчан та гостей міста зіграють виконавці з Одеси. Вперше у Сумах вони представлять мистецтво створення візуальних ефектів – віджеїнг. Демонструватиме його Степан Сух. Також на сцену обласної філармонії вийде Анастасія Марушко. Гроші на благодійному концерті органому збиратимуть на реабілітацію поранених бійців. Торік під час фестивалю також були благодійні концерти. Тоді на реабілітацію бійців зібрали 24 тисячі гривень. Останній концерт цьогорічного фестивалю відбудеться у неділю, 7 квітня. Вчора у Запоріжжі збірні команди України та Хорватії з футзалу зіграли перший з двох товариських матчів. Поєдинок завершився з рахунком 1-1. Гості відкрили рахунок у матчі у першому таймі. До сирени на відпочинок синьо-жовті відігрались завдяки голу лебединця Миколи Білоцерківця. Участь у матчі взяв також сумчанин Артем Фаренюк. Сьогодні команди зіграють другий товариський матч. Він на майданчику Запорізького палацу спорту «Юність» розпочнеться о 19:00. Ну а наш випуск на цьому завершується. Зустрінемось з вами на UA Суми.